Євросоюз нарешті підтримав виділення 1 мільярда євро на закупівлю снарядів для України. Про це повідомила прес-служба Ради ЄС. Не забувають в Вашингтоні і про Україну. Ядерне оружие Києву, слава Богу, поки не передають. Цей крок зміцнює довгострокову обороноздатність та стійкість України для того, щоб перемогти російську агресію. Наголосили там. Гроші буде виділено на спільну закупівлю країнами ЄС артилерійських снарядів 155-мм калібру та ракет для ЗСУ. Їх купуватимуть у європейської оборонної промисловості. Контракти на закупівлю в рамках цього рішення мають бути укладені до 30 вересня поточного року. Сьогоднішнє рішення – це рішення ще один важливий крок до постачання в Україну більшої кількості боєприпасів. Разом з попереднім рішенням оперативно передати боєприпаси із існуючих запасів, Євросоюз виділяє заради цього 2 мільярди євро, доводячи спільну військову допомогу ЄС Україні до майже 6 мільярдів євро, наголосив глава дипломатії ЄС Жозеп Борель. Німецький збройний концерн «Rheinmetall» готовий виробляти для України до 600 тисяч артилерійських снарядів на рік. Про це заявив гендиректор підприємства під час візиту на завод комісара Євросоюзу із промисловості Т'єрі Бретона. Останній наголосив, що ця мета має бути досягнута швидко, бо через інтенсивні бої Україна ризикує залишитися без боєприпасів. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.